Щонайменше 26 людей загинуло в результаті масової стрілянини в Техасі. Ще 20 поранені, серед них і маленькі діти. Озброєний чоловік увірвався до церкви під час недільного богослужіння і напав на прихожан. Деталі трагедії в сюжеті Людмили Панасюк. І будь з нами у нашому дні прийдешньому. Біля Баптистської церкви містечка Сазеленд Спрінгс у Техасі близько сотні рідних загиблих та постраждалих у масштабному розстрілі. Вони чекають новин про своїх близьких. Саме тут, під час недільної молитви, сталася трагедія. Підозрюваного помітили на заправці. Він був одягнений у все чорне, тактичне спорядження. Чоловік зупинився біля церкви, перейшов вулицю і почав стріляти по будівлі. Потім він зайшов до церкви, стріляв і там. Коли ж звідти вийшов, чоловік з гвинтівкою погнався за ним. Стрілець скинув рушницю і побіг до свого автомобіля. Нападник намагався відірватися від поліції, але зрештою зупинився. Його знайшли мертвим в автівці. Хто саме поцілив зловмисника, поки що невідомо. Нападником виявився 26-річний Девін Патрік Келлі, колишній солдат військово-повітряних сил США. За даними телеканалу CBS News, його звільнили зі служби та на рік ув'язнили через напад на власну дружину та дитину. Свої співчуття рідним загиблих уже висловив президент США Дональд Трамп. Він наразі з візитом у Японії. Моя адміністрація надає всю необхідну підтримку органам, які розслідують цей жахливий злочин. Я розмовляв із губернатором Еботтом, і ми щиро вдячні тим, хто зупинив нападника, рятував людей, надавав допомогу жертвам трагедії. Вся Америка молиться Богові за родини жертв і здоров'я поранених. Ми завжди будемо з вами. Що змусило нападника взяти до рук зброю і розстріляти людей, поки що невідомо. Правоохоронці не висувають жодних версій, проте за попередньою інформацією, Девін Келлі не пов'язаний із жодним з терористичних угруповань. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».